Дуже важливим те, що відбулося в ці два дні в Запоріжжі, тому що у нас прийшов мистецький форум «Тарасов парк», який так чи інакше прив'язаний до місця дуже важливих для Запоріжжя подій, колишній сквер Яланського, і нині це парк імені Дениса Тарасова. Ми хотіли зробити місцем культури в Запоріжжі. Не місцем відпочинку, а місцем культури. І мені здається, що нам це вдалося. Того, що ті культурні заходи, які ми провели протягом цих двох днів, доводить, що Запоріжжя дуже готово до сучасної естетики, до театрів надсучасних, дуже прогресивних, які до того не приїжджали до нас в місто. Мені особливо приємно, що наша публіка довела всім тим чудовим людям, яких ми запросили в якості акторів, драматургів, діячів культури, що запоріжці – освічена, підготована публіка. І ми сьогодні ще раз це довели. Ми прийшли, нас багато, і ми говоримо про це, і заявляємо про свої інтереси і про свої права. Та, звичайно, привернути увагу до проблеми парка Тарасова, щоб нарешті його повернули в громаду. Що, дивіться, да, скільки людей найбайдужих і хочуть, щоб наше місто розвивалось. Запоріжжя – це про розвиток. Ну, наразі відчуття великої вдячності, що ці події відбуваються. І, напевно, тут якраз Денис нас зібрав в якомусь такому дивовижному просторі, та, в якому ми можемо відчувати, проживати різні емоції, різні стани. Це, певним чином, така рефлексія під час війни, яка нам всім дуже-дуже потрібна. Коли я бачила таку українську культуру, абсолютно не шароварщину, коли ти думаєш, так отже ж це українське, ось це моя Україна, от вона така, вона глибока, вона багатогранна, вона дивовижна. Це все... Ну, таке щось дивовижно глибинне. Так що надзвичайно вдячна, що ви це створили. Це дуже нам важливо. Форум планувався в дуже стислі такі терміни і, ну, якби зупинились на цих двох локаціях, тому що незламний хаб є безпечним простором, можна, це мультифункціональне укриття, в якому можна проводити різноманітні активності, він трансформується під потреби аудиторії. Тому наразі таким чином, а вже коли форум буде масштабуватись, мережуватись, я думаю, що ще додаткові локації будуть додані до цього. Я перший раз в Запоріжжі, мене дуже вразила прекрасна атмосфера, відчувалося тепло, от прям прийняття, і мене це дуже тішить і радує. І захотілося ще приїхати.